Привіт! І зараз у нас з вами урок читання. Сьогодні 15 квітня, і ми з вами продовжуємо працювати. Свій урок ми розпочнемо із казки. На минулому уроці ми з вами говорили про равликів. Знали дуже багато цікавого про цих маленьких тваринок. А сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі казку, яка називається «Чому равлик ховається?». Вона є цікава і повчальна. Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. «Запроси мене до своєї хатки», – сказала вона равликові. «Але ти у ній не помістишся», – відповів равлик. «Я ж прийшла до тебе в гості», – спитала жаба. «В гості?» – розгублено мовив равлик. «Отож, ти мусиш мене запросити», – закричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові. «Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки». Виліз равлик зі своєї мушлі і каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти. І вона лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула, розпалася на дві половинки. І залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку. Але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Цікава казочка? Правда, дуже цікава. Тепер ми принаймні з вами знаємо, чому, коли ми доторкаємося до равлика, він ховається у свою мушлю, у свою хатку. А ми просимо його: «Равлик, равлик, вистав ріжки, да?» А виявляється, він не нас боїться, він боїться не дуже чемної жаби. Ну а тепер ми перевіримо, як ви уважно слухали текст і чи зможете ви його відновити. Але вам будуть запропоновані підказочки. Ну, по-перше, як називалася наша казка? Чому равлик ховається? Повторіть за мною. Чому равлик ховається? А тепер давайте назвемо головних героїв цієї казки. Хто в казці був? Це був равлик і це була не дуже чемна жаба. Так, правильно. А тепер подивіться. Нам треба що зробити? Переказати. Ну, не просто переказати текст. А я ж пообіцяла вам підказочки. Тому тримайте. Рухайтеся за цими малюночками. Ось перед вами зображена поетапно по сходинках вся казка. Давайте ми будемо з вами за цими малюночками її переказувати. Отже, дивимося на перший малюнок. Розкажіть мені, що відбувається? Так, якось до равлика підійшла не дуже чемна жаба. Що вона почала робити на другому малюнку? Вона попросила у равлика, щоб він пустив її у свою хатку. Погодився равлик? Ні, не погодився. Але жаба вимагала, да? Равлику стало соромно, ніякого, начебто гості прийшли, а він гостей не запрошує. І вирішив він за жабку пустити. Третій малюнок. Що робить жабка? Жабка пхалася, жабка лізла до тих пір, поки хатка равлика не тріснула.
Ось на останньому малютку хатка равлика. І подивіться, бідолашний равлик залишився без хатки. Але нічого, равлик свою хатку відновив, але з того часу, коли до нього хтось підходить, він ховається у свою мушлю. А тепер зупиніть кадр і ще раз самостійно перекажіть цю казочку. Підказочки вам ці малюночки. Ось так зверху вниз спускаємося і відновлюємо зміст тексту нашої казки. А ми наразі з вами рухаємося далі. Я хочу вас познайомити з дуже цікавою, відомою людиною, письменницею сучасності нашого сьогодення Галина Малик. Ось ця жіночка усміхнена і написала нам цю казочку про равлика. В неї, діти, дуже багато різних цікавих творів. Вона видала понад 52 книжки для дітей, до яких війшли і віршики, це і маленькі, і великі вірші ви будете вчити в старших класах, і вірші-загадки, і вірші-підказки, казкові повісті, різні п'єси. Ми ж сьогодні з вами на уроці будемо знайомитися з її книгою, яка називається «Вуйко-йой і лишеня». Ось ця книжечка перед вами, а поруч ілюстрація до цієї книжки. Подивіться, вуйко, ось там отакий дядько сидить, біля нього цвіркун, мишка. Ви зрозумієте, коли ми ознайомимося з містом казки, з уривка із казки, ви зрозумієте, чому саме цих героїв зобразили на цьому малюнку. Бачите, ну що, будемо знайомитися з твором Галини Малик? Будемо. Добре? Книжка, взагалі вся книжка називається «Вуйко-йой і лишеня». Перед тим, як я вас ознайомлю із уривком цієї книжки, давайте ми проведемо з вами словникову роботу для того, щоб все-все-все нам було зрозуміло. Ну, по-перше, є таке слово, яке зараз вам, напевно, не зрозуміли, це слово «вуйко». Діти, слово «вуйко» – це суто діалектне слово, тобто слово, яке притаманне тільки для районів Західної України. Ось там ті, хто живуть в Карпати, вони дядька називають не дядько, а вуйко. Так от, мова, коли ми говоримо про вуйка, то мова йдеться про дядька. Книжка називається по-іншому «Дядько Йой і лишеня». В нашому тексті він буде називатися «Дядько». Ось, це ось такий дядько в гуцульському одязі. Бачите, ось такий красивий дядько. Далі. Дзумчать. Як ви думаєте? Дзумчать. Гудуть, правильно. Дзумчать бджоли. Ось така бджілка. Так. Горличка. Горличка – це така пташка, діти. Горлиць теж дуже багато в нашій місцевості. Ми їх всі бачили і знаємо. Це ось така пташка, дуже схожа на голуба, да? Теж із родини голубиних. Нам сьогодні везе на таких птахів. І цвіркун. Ну, цвіркун, діти, простіше сказати коник, але це не зовсім вони однакові. Це дуже схожі між собою комахи. Цвіркун – це як коник, він теж колінками вперед, колінками назад, верніше. Він, це така комашка, яка своїми крильцями треться одна об одну і тріщить. І кажуть, що цвіркун цвірчить. Ось, бачите, ось такий, ну, схожий же ж на коника, схожий. Ну, а тепер я буду читати цю казку, а ви уважно будете її слухати. І так, приготуйте. На високій горі стояла хатка. Навколо ріс густий ліс. У хатці жив дядько Йой. Його звали так, тому що він любив йойкати. Розумієте? Йой-йой. Ой-ой-ой. Вийде вранці на ганок і каже: «Йой, який хороший ранок!»
А навколо гарно, пташки щебечуть, струмок дзюрчить, бджоли дзумчать, сонечко світить. Або знайде в лісі грибок і гукає: «Йой, який я грибок знайшов!» Дядько Йой його листочком прикриє, рости далі. Господарство в дядька Йоя було невелике. Під стріхою, стріха, діти, це дах. Під стріхою звели собі гніздо дві горлички, такі пташки, які були в нас на екрані. Під підлогою жило мале мишеня. Воно не завдавало дядькові Йою клопоту. Клопоту – це турботи. У великій шпарині жив веселий цвіркун. Шпарина – це щілина. Усю зиму він грав на своїй скрипочці. Увечері всі пили чай з сушених суниць, а дядько Йой розповідав казку. Гарний текст, да? Тепер ви розгорніть, будь ласка, сторінку 10 посібничка і самостійно прочитайте цей текст. Зупиняйте кадр і читайте текст. Так, прочитали. А тепер ми давайте пригадаємо з вами будову тексту. Скажіть, будь ласка, із чого складається текст? Правильно, є зачин, початок тексту. Далі йде частина, в якій розкривається весь зміст, основна частина, і остання частинка – це кінцівка. Це речення, які закінчують, підводять підсумок всього сказаного. Зараз ми з вами разом прочитаємо зачин тексту. На високій горі стояла хатка. Доганяйте мене. Навколо ріс густий ліс. У хатці жив дядько Йой. Його звали так тому, що він любив йойкати. Все. Це в нас зачин. Нам розповіли, де відбуваються події і хто головний герой нашого тексту. Самостійно знайдіть кінцівочку. Ми з вами говорили, що кожна частинка тексту відокремлюється абзацем. Абзац – це такий відступ від початку. Знайшли, зупиняйте і прочитайте. Молодці. А тепер читаємо всі разом основну частину нашого тексту. Доганяйте мене. Я буду вже читати, як з дорослими дітьми. Вийде вранці на ганок і каже: «Йой, який хороший ранок! А навколо гарно, пташки щебечуть, струмок дзюрчить, бджоли дзумчать, сонечко світить». Або знайде в лісі грибок і гукає: «Йой, який я грибок знайшов!» Дядько Йой його листочком прикриє, рости далі. Господарство в дядька Йоя було невелике. Під стріхою звели собі гніздо дві горлички. Під підлогою жило мале мишеня. Воно не завдавало дядькові Йою клопоту. У великій шпарині жив веселий цвіркун. Усю зиму він грав на своїй скрипочці. Молодці! Залишилася. Ми, верніше, вибачте, прочитали з вами основну частину цього тексту. А тепер будемо працювати над цим текстом. Зараз у нас дуже цікава робота, яка називається вибіркове читання. Подивіться, будь ласка. Що ви бачите? А нічого ви не бачите. Зараз на цьому порожньому екрані будуть з'являтися картинки.
малюнки, які, зрозуміло, мають відношення до тексту нашої казки. Як тільки з'являється малюночок, ви дивитеся на нього, пригадуєте, в якій частинці тексту, в заченні, в основній частині чи в кінцівочці є речення про предмет, зображений на цьому малюнку. Домовилися? Домовилися. Робота цікава і дуже корисна. І так, перше, у нас з'явилася гора. Шукаємо речення, в якому одне речення, в якому мова йдеться про гору. Прочитали це речення. Про що там ще мова йдеться? Про хатку. Правильно, на високій горі стояла хатка. Я сподіваюся, всі правильно прочитали, да? Далі дивимося. О, хто в нас? Маленьке мишеня. Знайшли речення, в якому мова йдеться про маленьке мишеня. Зачитали це речення. Зупиняєте текст і читаєте. Зупиняєте, верніше, слайди і читаєте. Наступне. Хто це? Як називаються ці пташки? Горлички. Прочитайте, будь ласка, знайдіть в тексті речення, в якому мова йдеться про горличок. Молодці. Далі. Діти, ви якщо не встигаєте, ви зупиняйте, будь ласка, відео. Працюйте, а потім вмикайте. Грибочок. Знайдіть текст, речення в тексті, в якому мова йдеться про грибочок. Да ще й з листочком. Так. Далі. Хто це? Цвіркун із скрипочкою. Знайдіть речення, в якому мова йдеться про цю комашку. Так. І ось ще один малюночок. Угу. Ось, бачите? Чай, сушена полуниця. Знайдіть речення. Молодці. Отже, ми з вами попрацювали гарно із текстом. І я сподіваюся, що ми готові вже його переказувати. Переказ тексту сьогодні ми будемо здійснювати в дуже-дуже цікавій формі. Нам знову ж таки будуть допомагати малюночки. На екрані будуть з'являтися картинки і відповідно за змістом тексту, дивлячись на ці картинки, ви будете відтворювати сам текст. Будьте уважні. Ну що, приступаємо до роботи? Я нагадую, з'являються картинки і ви відтворюєте за появою картинок зміст цього тексту. Приступаємо до роботи. Я буду вам допомагати. На високій горі. Що? Стояла невеличка хатка. І подивіться, навколо хати був густий ліс. Далі. Так. Розкажіть, що ви побачили. У цій хатці жив дядько Йой або вуйко Йой. Так. Пташка з'явилася. Згадуємо, що в тексті сказано. Навколо літали пташки. Так. Біля хатки дзвенів струмочок. Дзумчали бджоли. Ось їх багато, вони збирали нектар. Далі. Весело світило сонечко. Своїми словами розповідаємо, як пам'ятаємо. А малюночки нам допомагають. Вийде дядько Йой, побачить грибочок, зрадіє і скаже: «Ой, який же ти гарний!
прикриє його листочком і промовить: «Рости далі». Так, дивимося далі. Ви зупиняєте і розповідаєте, а потім слухайте мене. Під стріхою жили дві горлички. Маленька мишка жила під підлогою, а у великій шпарині жив цвіркун, який цілу зиму грав на своїй скрипочці. Ось таке господарство було у вуйка Йоя. А ввечері на великому пеньку вони ставили чашечки і пили чай, а дядько Йой розповідав їм свої казки. Зараз проверніть назад і самостійно натискайте, будуть з'являтися малюночки, а ви будете за ними розповідати текст. Це я натискаю вам. Так, а ми рухаємося далі. Попрацюйте ще раз над створенням свого тексту, над переказом казки. Єдине, що я хочу запитати стосовно дядька Вуйка. Скажіть мені, дядька Йоя, скажіть мені, будь ласка, як на вашу думку, він був злий? Якщо ви погоджуєтеся зі мною, кажіть так. Якщо ні, кажіть слово протилежне за значенням до слова, з яким ви не погоджуєтеся. Він був злий? Ні, він був добрий. Скажіть, будь ласка, він був жадібний? Ні, він був щедрий. Він був чуйний? Так, він був чуйний. Він був байдужий до усього? Ні, він був турботливий. Дякуємо, умнічки, дякуємо, розумнички. Я дуже рада, що ми з вами так гарно опрацювали цей текст. Ви можете повернутися знов до записів, якщо ви щось не встигли зробити. А я з вами прощаюся, але в нас дуже довгі вихідні. І я вам хочу дати домашнє завдання, щоб ви самостійно опрацювали зі сторінки 12 нашого посібничка, опрацювали текст, теж дуже цікавий, про гудзики. Зробите? Обіцяєте? А я і оця комашка, яка прилетіла із лісу, де жив дядько Йой, вам дуже дякую за роботу. До зустрічі!